Один Господь і іншого немає. Лиш Він один у горі підкріпляє. Лиш Він один в нещасті потішає. І наші біди, і печалі знає. Ніхто з людей, ніхто, лиш тільки Він. Живий Господь, Спаситель, Божий Син. І в твоїх бідах, вір, ти не один. Він допоможе і дасть для тебе сил. Усе пройдеш, здолаєш всі печалі, тому що ти живого Бога знаєш. Ти знаєш того, хто всю владу має, хто зцілює, хто з мертвих воскрешає. Не раз до тебе Бог твій говорив, і милості не одну тобі в'явив. Чому сьогодні руки опустив? Чому смуток серце ти впустив? Скажи мені, лиш чесно ти зізнайся, чи твій Господь хоч раз в житті змінявся? Чи твій Господь хоч раз від тебе відрікався? Я знаю, ні, то нині не лякайся. Сьогодні знову стукаю до тебе, з'єднайся, сину, у молитві з небом. Я знаю все, усі твої потреби, та перш за все прийти до мене треба. Чому забув, який сьогодні я? Чому забув, що поміч я твоя? Чому забув, що я твоя опора? Чому зневіра в серці твоїм знову? Я твій Господь, повір мені, дитино, ніколи і ніде я не покину. Не плач, дитя, я сльози всі втираю, про всі твої проблеми пам'ятаю. Прийди до мене, низько ти схилися, мені як батько знову ти відкрийся. Я дам тобі з неба допомогу, і до кінця прийдеш ти цю дорогу. Не сумнівайся, віруй, я з тобою, нічого не розлучить тебе зі мною. Я твій Господь, і сила я твоя, хай віра буде чиста і жива. Без віри догодити неможливо, тому не бійся вперед сміло. Нехай ступають твої ноги твердо, і пам'ятай, що ти крокуєш Бог. А я твій шлях, дитино, сам проваджу і поміч дам, і сам тобі пораджу. Тому йди вперед і не вагайся, будь мужем, я з тобою, не лякайся.